Мої вітання. Це програма про важливе на телеканалі «ІнТБ». Сьогодні у нас в студії наш гість Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня. Отже, давайте поговоримо сьогодні про підсумки вже нарешті другого пленарного засідання. Перше пройшло, так можна сказати, ідеально, гарно, таке офіційно і урочисте було. На другому вже трошки попрацювали, так, депутати. На другому пленарному засіданні робота депутатів була також більш організаційною. Формувалися комісії, формувалися президія, голови обиралися. Скажіть, як це все пройшло? Чи злагоджено працювали депутати? І які залишились враження? Я вважаю, що друге пленарне засідання першої сесії відбулося досить конструктивно і плідно. Тому що реально депутати попрацювали. Більше того, я би сказав, всі ті питання, які були внесені в порядок денний, ми їх швидко пройшли, проговоривши і ухваливши відповідні рішення. Нам вдалося сформувати президію обласної ради, нам вдалося сформувати комісії, постійні комісії, і обрати керівництво тих комісій. Тому ми підходили до такого, знаєте, підходу справедливого, щоб представлені були усі політичні сили, очолили комісії, тобто великі фракції очолили по дві комісії, малі фракції по одній комісії, але таким чином ми підійшли до справедливого підходу. Наприклад, там, якщо «Свобода» очолила комісію з регламенту Олег Сиротюк, там, наприклад, бюджетну комісію очолив Олег Щеголь від «Довіри», «Європейська солідарність» очолила комісію з питань духовності, культури, там Любомир Білик, «Слуги народу» очолили комісію з питань охорони здоров'я, Володимир СМРС, так само «Європейська солідарність» очолила комісію з земельних відносин, це земельні відносини, це Василь Вислоцький, там «Довіра» очолила комісію з питань навколишнього природного середовища, питань охорони навколишнього середовища, це Петро Гац очолив, там освітню комісію очолила «Свободівець» Володимир Мисик, за майбутнє очолив комісію соціально-економічного розвитку Василь Комінець, а також комісію місцевого самоврядування, це Святослав Лімонтов, і «Батьківщина» очолила комісію з питань соціального захисту населення, учасників АТО Наталія Марків. Тому, в принципі, рівномірний підхід, і я вважаю це правильно, конструктивно, щоб всі політичні сили могли себе проявити, очолювши ті комісії, працювати з питаннями, які будуть вноситися потім в сесійну залу. Більше того, хотів би сказати, що вже комісії запрацювали, вони вже зробили свої перші організаційні засідання, вже розглянули навіть деякі питання, які будуть йти вже наступну сесію, і я сподіваюся, найближчим часом ми її зможемо зібрати. Розуміємо, що всі комісії мають дуже важливу таку місію у розвитку Тернопільщини і у роботі загалом, але все ж таки, чи були якісь пріоритети, ну, як вибиралися, наприклад, це рандомно, скажімо так, чи, можливо, з досвіду когось вибирали? Ні, кожна фракція там сказала пріоритетно. Тобто, перше коло, там, хтось оголосили потім по другому колу, так? Таким чином формувалися. Хто вставив пріоритети? Хтось соціально-економічного розвитку, там, «Свобода» взяла, там, наприклад, там, освітню комісію, і так і по черзі. Тобто, відповідно, це на розгляд депутатів. Вони між собою були така робоча зустріч з представниками всіх фракцій, всі це проговорили, і відповідно було запропоновано такий підхід, і це всі погодилися, і таким чином були сформовані комісії. Я вважаю, що це правильно. Тобто в нас рівномірно представлено, щоб всі партії, всі фракції змогли себе проявити. Комісія, ви вже кажете, всі запрацювали. Чи стикалися вони з якимись, можливо, труднощами, можливо, в когось не було досвіду достатньо? Чи якось... Справа в тому, що я вважаю, що депутатський склад обласної ради є досить сильний. У депутатському складі є багато досвідчених політиків, є людей, які мають життєвий досвід, там чи професійний світ, там є медики, освітяни, є аграрії, виробники, тобто там є будівельники, тобто люди, які представляють різну галузь. І, відповідно, разом вони формують такий, знаєте, професійний склад. Тобто, відповідно, які можуть вивчати там ті питання, які надходять до обласної ради, вони їх вивчають і тепер зможуть далі вносити в житті всі свої пропозиції в сесійну залу. Тому я вважаю, що у нас досить професійний склад депутатський, і мені приємно з таким складом працювати. Все злагоджено, так? Ну, поки що так, все злагоджено. А от про коаліцію, опозицію вже можна судити? Я скажу, немає такого поняття в обласній раді коаліції чи опозиції. Тому що це не Верховна Рада, це на рівні Конституції закладена ця норма в Верховній Раді, де Верховна Рада має формувати коаліцію, брати на себе відповідальність. Це найвищий представницький орган області. Всі політичні сили, з яких проголосували тернополяни, з яких зайшли в обласну раду, нам треба з ними працювати. Тому, відповідно, в нас немає
якихось коаліцій, ми між собою розподілили, хто за що відповідає, хто яку взяв на себе комісію, хто за яку комісію буде нести відповідальність. От і все. Тому ми готові працювати з усіма фракціями, закликаємо їх до конструктиву, до спільної роботи. І я думаю, що тут політичні багато моментів просто будемо відставляти в сторону. Так, ми є політичними представниками різних поглядів, різних партій, в нас є свої ідеології, переконання, але якщо це питання будуть об'єднувати нас в інтересах Тернопільщини, то я думаю, що ми знайдемо спільну мову і домовимося. На другому вже пленарному засіданні ви також ухвалювали стратегію розвитку Тернопільської області на 2021-2027 рік. Ну, це не просто плани на майбутнє, правильно? Це такий важливий документ для життя області. Розкажіть трошки нашим глядачам, що собою представляє цей документ. Це дійсно важливий документ, який ми так давно чекали, вже більше року його попередні скликання не могли ухвалити, тому першочерговим завданням наше було негайно ухвалити цей документ. Тобто депутати мали його можливість ознайомитися з ним, вивчити його, розглянути свої всі пропозиції, і ми чекали від них ці їхні пропозиції, які були довключені в цю стратегію. Оце першочергово, що ми зробили, розуміючи, що жодна країна не може розвиватися без стратегії, так жоден регіон не може розвиватися без стратегії. Наша стратегія закінчиться у 2020 році, яка була ухвалена ще в 2016, тому наступно до 2027 року ми потрібно нам було ухвалювати. Без цієї стратегії ми не можемо планувати ні подавати на програму Державного фонду ДФРР проекти і об'єкти, які потрібно співфінансування з держави. Ми, розуміючи, що ця стратегія повинна включати комплексний розвиток регіону, так як людського капіталу, так як і залучення фінансових інвестицій, це будівництво там інфраструктурних об'єктів, доріг на селах, так, і це багато-багато інших. Тобто це включало в себе підтримку розвиток і медицини, охорони здоров'я, так це освітньої галузі і так далі. В тому числі проекти і пропозиції залучення інвестицій в вигляді там технопарків, інфраструктурних об'єктів, такі як розвиток аеропорта. Це комплексний документ, який в себе все включав. Ми розуміємо, що програма, яка передбачає фінансування 20 мільярдів до 2023 року, ми не могли втратити можливість, щоб наша Тернопільська область залишилася на узбіччі, розумієте? І враховуючи, ухвалюючи цю стратегію, на Мінрінбуд ми можемо тепер подавати наші проекти про Державному фонду регіонального розвитку і відповідно з цього фонду отримати додаткове фінансування на ті потрібні соціальні об'єкти, які для нашої області вкрай важливі. Тому ми її ухвалили стратегію, вона не є кінцевим варіантом. Звісно, що ми можемо вносити там якісь доповнення свої і пропозиції, але в той же час без цієї стратегії ми не можемо брати участь у проєктних програмах Європейського Союзу, в тому числі там з ЄБРу, там, які ми можемо отримувати з них інвестиційні проекти, фінансування і так далі. Тобто це дуже важливий документ, тому ми його опрацювали. Я дякую депутатам за їхні пропозиції, за ті доповнення, які вони включили, і ми проголосували його на цьому пленарному засіданні. Тому тепер нам дає можливості подавати ті всі проекти, а це більше 136 тільки там проектів технічної документації, які ми зараз будемо затверджувати, які підуть на ДФРР, це дуже важливо. Це є якийсь пріоритетний напрямок в цій стратегії? Чи там також всі напрямки розподілені рівномірно? Ну, це чи все є якісь такі, що треба обов'язково зробити? Ну, це включає все в себе. Розумієте, розроблена стратегія обрано пріоритетні напрямки, такі розвиток людського капіталу, так, і підвищення стандартів життя людей, населення. Це розвиток усіх гуманітарних галузей, екологія, безпека, підвищення конкурентоспроможності регіону, розвиток бізнесу, туризму, залучення інвестицій, будівництво доріг, створення робочих місць на селі і так далі. Це такий комплексний підхід, який передбачав саме модернізації закладів, освіти, охорони здоров'я і так далі. Тобто ми, в тому числі аграрного сектору, Тернопільська область все ж таки є аграрною областю, і ми сподіваємося, дійсно, що зростання, збільшення переробки, тобто все ж таки перехід від сировинної продукції до продукції з більш високою доданою вартістю, яка створить додаткові місця, додаткові надходження до бюджету, тобто це збільшення податків і так далі. Тобто це в комплексний підхід,
освіти. Цей документ себе це включає. Тому я вважаю, що це велике досягнення для нас, що ми зараз можемо брати участь в тих проектах і додатково затягувати кошти як із державного бюджету, як і іноземних інвестицій, в тому числі і внутрішні інвестиції. Це все дасть загальний комплекс для розвитку нашої області. Якщо все-таки взятися до конкретики трошки, то вже є ряд запланованих заходів з реалізації даної стратегії, ну, як мінімум на 21-23 роки, і депутати ці заходи, реалізацію цих заходів підтримали. Що це за заходи? Які такі першочергові? Ну, то, і першочергові, це, розумієте, це документ дає можливість підтримки органам місцевого самоврядування, тобто територіальним громадам. Вони всі беруть участь у державному цьому проєкті, так, який передбачав би співфінансування. Тобто місцева громада самотужки не може побудувати школу, садочок, і просто не вистачає коштів. Але якщо вони виграють в конкурсі так, державного ДФРРу, так, які дають співфінансування, таким чином вони можуть добудовувати ті соціально важливі об'єкти. Це садочки, школи, лікарні, все, що їм потрібно, ФАПи, не знаю, це культура, тобто культурні об'єкти, це стадіони, все туди можна включати, і таким чином вони можуть поборотися, і ми тепер зможемо сформувати цю комісію, теж від себе дати своїх представників, з якими будемо відстоювати, щоб рівномірно, тобто кожна громада щось отримала, щоб кожна громада була десь захищена в тому плані, представлена на рівні там, області Києва, щоб теж отримала співфінансування. Тому що таким чином ми будемо просто підтримувати для того, щоб ті проекти проходили. Це все буде закладатися у бюджеті, так? На 2021 рік? Це трошки інше. Бюджет – це основний документ, який передбачає наповнення видаткову частину для нашого краю, а це проєкти, які передбачені стратегічно на декілька років наперед, які будуть включені до співфінансування. Тобто це ДФРР включає від 3 років і більше. Так? Тобто ми можемо отримувати це співфінансування. Наприклад, якщо громада подала проєкт будівництву школи, вона не має повноцінно її можливість зробити, вона може там 10-20-30% там профінансувати, там можливо там до 50, ну не більше. Відповідно, але інші кошти ці всі буде покриватися з державного бюджету. Але ми розуміємо, що окрім того, ще є і такі міжнародні організації, які спрямовують свою допомогу, йдуть на співфінансування, тобто в вигляді грантів. Так, якщо ми можемо теж після стратегії подавати ті наші проекти до міжнародних співорганізацій і співпраці з міжнародними організаціями, які можуть додавати так само співфінансування. Тобто ми частково через кошти грантів можемо добудовувати наші необхідні об'єкти, які нас найбільше цікавлять. Ну, але за ці гранди громада самостійно не може подати на цей грант, так? Вона мусить, ну, скажімо так, співпрацювати із обласною радою. Звісно, ні, ну, вони можуть. Чому? Звісно, що можуть, якщо є там це ряд, напевно, ряд програм є зовсім різних. Тобто це дуже така, знаєте, велика кухня, і там можна, але з нами ніхто не буде мати змову, ніхто буде, не буде співпрацювати, якщо в нас не буде стратегії. Тому наше завдання було ухвалити стратегію, а далі ми можемо вже подаватися на ті проекти, можемо брати участь в тих грантах, в тих конкурсах і боротися за ті наші проекти, щоб Тернопіль не оминуло. Тому що 20 мільярдів – це великі гроші. І було б дуже шкода, якщо б Тернопільська область залишилася на узбіччі і копійки сюди нас би нас не зайшло. Тому наше завдання, щоб включити ті наші проекти, щоб ми їх добудували, і тому все ж таки тут залишиться. Це будуть робочі місця, це буде сплата податків, це будуть інфраструктура, будівництво інфраструктури і так далі. А якщо те саме ми будуємо, наприклад, дороги, відповідно, це за паралельно за собою супутні галузі дає розвиватися, там готельні, ресторани, бізнес, сфера обслуговування, заправки і так далі. Тобто це комплексний підхід, який мав би врахувати інтереси всіх. Тому чим більше буде вкладувати кошти в область, тим більше буде робочих місць, тим більше податків, більше грошей, будемо ставати заможнішими і багатими. Це наше завдання, що влада має все зробити, щоб наші мешканці області були заможними, успішними і багатими, і щоб гідно жили, щоб могли тут себе реалізувати, не їздили на заробітки. Все дуже взаємопов'язане, так, у всій владі, і мусите всі співпрацювати одностайно. Але ми вже так зачепили трошки тему бюджету. Ще повернемося до другого пленарного засідання. Ви прийняли зміни до обласного бюджету на 2020 рік, так? Що з ним було не так, із тим бюджетом? А це була субвенція, медична субвенція щодо боротьби з коронавірусом. Це допомога нашим медичним закладам, це була закупівля обладнання, там і
медикаментів, в тому числі кисню. Тобто це для того, щоб якраз медичну субвенцію ми встигли використати ще до кінця року, закупити, щоб вона просто не пропала, бо ті кошти би просто вернулися назад до державного бюджету. Тому депутати підтримали, я вважаю, все правильно, зараз треба максимально допомагати нашим закладам охорони здоров'я, для того, щоб було відповідно вони забезпечені всім необхідним, давати медичну допомогу, адже все ж таки коронавірус, епідемія ще триває і зростання захворюваності збільшується. Тому це дуже було правильне рішення, і ми його, ті зміни, якраз проголосувала сесія обласної ради, за що окремо дякую депутатам. Ну, це якби таке саме основне. Звісно, що зараз бюджетно ми працюємо. Я персонально зараз якби займаюся цим питанням, відповідно, доручив всім управлінням і нашим відділам подавати цю інформацію, статистику, щоб ми зводили кінцеві варіанти бюджету, який ми маємо до кінця року ухвалити. Кожен день практично проводжу наради і консультації, в тому числі з головою бюджетної комісії, з яким зводимо всі ті цифри. Це була якби така моя персональна відповідальність, що все ж таки бюджет області був збалансований, щоб враховані були всі інтереси і медиків, і освітян, культури і так далі. Щоб ніхто не лишився обділеним, а бюджет є дуже складний, бо ті цифри, які нам подає сьогодні Київ, ну це насправді дуже невтішно. Тому зрозуміло, що буде непросто це все врахувати, але ми переконані, справимося, я переконаний, що у нас знайдемо якесь збалансоване рішення і до кінця року ми зможемо ухвалити бюджет. Ну, бюджет – це насправді така дуже складна штука, особливо для пересічного громадянина, який зараз нас дивляться, можливо, і не зовсім зрозуміло. За коронавірус. Ще давайте декілька слів поговоримо. Так, це зараз така тема дуже болюча, і всі стараються першою справою це щось вирішити із коронавірусом. Чи стане пріоритетним це питання в роботі так само і обласної ради? Якісь питання будуть вирішуватись першочергово, чи, можливо, навіть позачергово? Дивіться, справа в тому, що, звісно, першочерговим завданням для нас є це захист інтересів тернополян і українців, і тому одна із ключових завдань – це їхнє здоров'я, збереження їхнього здоров'я, захист їхнього здоров'я. Якщо є потреба, а так як враховуючи, що у нас сьогодні є така потреба, то ми максимально приділяємо увагу, щоб все було забезпечено, щоб наші медичні заклади могли справитися з тим навантаженням і з закупівлею необхідних там медикаментів, препаратів і так далі. Тому всі ті потреби, які будуть подавати наші медичні заклади, ми будемо шукати для того резерв, кошти для того, щоб це все придбати, купити, щоб допомогти, щоб наші мешканці могли отримати якісні послуги, щоб в час, наприклад, тої самої пандемії, так, ми справилися з тим завданням і все ж таки ті потреби, які були для наших людей, були враховані. Тобто я думаю, що на сьогоднішній день поки що ми справляємося з тими завданнями, які нам подають, якщо буде потреба, ми будемо переглядати, будемо шукати додаткові ресурси, кошти для того, щоб забезпечити. Ну, звісно, сподіваємося, що в першу чергу хочу побажати всім міцного здоров'я, щоб не хворіли і якомога швидше це все закінчилося. Обласна рада відповідає, скажімо так, за цілу область, так? Місто Тернопіль є частинкою, невід'ємною частиною Тернопільської області. Наскільки тісною ви плануєте співпрацю із місцевою владою, із Тернопільською міською насправді, радою? Насправді, я скажу так, ми відповідаємо за всю область. Обласна рада – це найвищий представницький орган області, так? Але ми зобов'язані працювати рівномірно з усіма громадами. В той же час Тернопільська громада, міста Тернополя – це найбільша громада, це обласний центр. І не може розвиватися область без обласного центру. Це взаємозалежні речі, і ми повинні максимально комунікувати між собою. І, звісно ж, зробити все для того, щоб були враховані інтереси як і області, так само і обласного центру. Тому сподіваємося на тісну співпрацю. У нас є амбітні плани, так, в тому числі по відновленню аеропорта. Спільно ми вже проговорили з міським головою Сергієм Надалом. Обласна рада, місто разом об'єднавши свої зусилля, ми сподіваємося, вдасться відновити роботу аеропорта. Тому це дуже багато-багато інших питань, які назбиралися. Бо дуже неприємно, коли йде, знаєте, якась така конфронтація, якась війна, якісь палки в колеса, що Білий Дім ставить там міські раді і один одного десь там, знаєте, блокують. Це неправильно. Тобто тоді це не буде
буде ефективної користі для мешканців Тернополя і взагалі для нашої області. Я вважаю, що спільними зусиллями ми набагато більше можемо зробити, і це дасть ефект результату як і обласному центру, так і в цілому області. На жаль, сьогодні в нас є диспропорція, що дійсно що 50% економіки нашого краю це є обласний центр міста Тернопіль. Область відстає, тобто в цьому плані і потрібно, звісно, вже теж більше розвивати все ж таки районні центри, які би в перспективі там створити робочі місця і все ж таки збільшувати там кількість тої самої переробки, все ж таки ми аграрна область. Я вважаю таким чином, щоб збалансувати от економічний той баланс, який зараз на сьогоднішній день є. А якщо взяти, ну, Тернопіль, так ви, як ви сказали, найбільша громада в Тернопільській області. В нас є багато і маленьких, і дуже маленьких громад, є і районні центри, і просто собі села. Як керівники цих маленьких громад повинні співпрацювати із обласною радою, щоб все в них було добре? Тобто вони мають брати більше на себе повноваження, чи все-таки чекати, поки їм там скажуть зробити? Я вам скажу як так, правильно? Реформа децентралізації не завершена. Я прихильник є реформи децентралізації, я вважаю, що в перспективі ми маємо збільшити повноваження місцевим громадам, в тому числі обласна рада має все ж таки утворити та виконавчі комітети, тобто ті функції адміністрації, які є сьогодні, передати в обласну раду, тобто орган, який обирається людьми, які підзвітні людям, і ми відповідно би вже далі могли би управляти господаркою області. Сьогодні, на жаль, у нас є таке роздвоєння повноважень. Обласна рада як представницький орган і адміністрація як виконавчий орган, і відповідно, ну, звісно, виникає свого роду навіть деколи якісь там тертя. Так, то в майбутньому, щоб цього не було, все ж таки потрібно це все завершити. А президента, представник там, чи як це на той час зараз це є там голова адміністрації, в майбутньому може по-іншому називатися. Це все ж таки мав би мати таку функцію контролю там для дотримання законності і так далі. Тому вірю, що буде довершена реформа децентралізації, а місцеві громади все ж таки співпрацю знайдуть з обласною радою в тому вигляді, що ми готові завжди допомагати, долучатися, тому що цей рівень, тобто громада, область, Київ, ну така три гілки, типу, так, вертикаль влади, то вони б мали тісно співпрацювати. Тоді був би ефект. Ми готові допомагати, долучатися і всі ті питання, які є в громадах, йти на зустріч по можливості їх вирішення. Тому сподіваємося, що ця співпраця в нас вийде і все задумане вийде. Ну так, сподіваємось на це. Ну і на завершення ще маю до вас одне питання. Чи відома вже дата наступного пленарного засідання і чи відомі вже напрямки, питання, які будуть, можливо, підніматися депутатами? Основне завдання – це нам ухвалити бюджет. Я думаю, я не закривав сесію першого пленарного засідання, там, верніше, першу сесію другого пленарного засідання не закривав, і я буду зараз відкривати вже радочись з представниками політичних партій, на коли, але коли, я думаю, що це ми будемо проводити, коли у нас буде готовий бюджет. Тобто ми чекаємо зараз кінцевих всіх цифр, ми все це узгоджуємо, попрацює наша комісія. Звісно, що цього року ми хочемо до нового року, там, думаю, сподіваюся, до Різдва, до 25-го, так, числа ми вже зберемо сесію і ухвалимо бюджет, а паралельно там і інші там проекти рішення, які зараз працюються в комісіях, які будуть подаватися в стіни обласної ради. Тому я переконаний, що ми до нового року справимося і ухвалимо бюджет, і тому зараз не буду говорити за дату, бо вона може змінитися, але це будуть проводитися консультації з представниками політичних партій, а тоді я оголошу на час, коли буде проводитися сесія вже своїм розпорядженням. Зрозуміло, будемо чекати нових рішень від депутатів, які будуть покращувати життя нашої області. Я вам щиро дякую за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради. Дякую всім за увагу. Побачимось.